Привіт, мої хороші, це Мітихі Рай. Сьогодні попідписувала свої владі голосом, тому що мене там дуже йде переслатися. І кожен підписує, щоб ось восени знати деякі, щоб посортувати. Ну і зараз займаюся, як я вже показувала, у мене впала моя арка з огірків. Хочу, я так думала, що на початку думала сюди, на цей стовбик цеплять, але тут залишила доріжку. Вирішила не робити, але тепер поставлю сюди палку всередину і підв'яжу, тому що по-другому не виходить. Ну, отак, друзі. Трошки натягнула, дуже намучилась, тому що сильний вітер. І воно вже з гуденням, вже з підняттям, не хочеться ж її пошкодити. Тому намучилась, але зробила. І зробила таку решіточку, і на другій там я додавала, коли ще натягувала, мені не хватало сітки. Але горизонтальні понатягувала вірьовочки, а вертикальні не потягла, то сьогодні понатягувала. Ну і вже цю сторону я почистила, попідв'язувала, поправляла. Ось так зробила. Зараз пообідаю і буду цю сторону чистити, тому що трошки запустила. Воно вже тут таке робиться, що страшне. І сильно багато гудення, навіть не видно, тим більше це впало було, то і вибирала, наче огірки, але дуже багато таких здоров'яків понаходила. Це ось вибрала всі огірки. Та й зараз пообідаю, буду далі наводити порядок. Друзі, почистила свої огірочки. Бачите, низом поприбирала листя, попоправляла його, все гарно. Так до краю. І всередині прорвала бур'ян. Там у мене кріп, як пам'ятаєте, я сіяла в парнику, вже давно зійшов, вже величенький. А тут зійшов, ще маленький, але тут у мене я кинула капельний полив, плюс дощики пішли, він теж пішов гарненько. Ось так, тут навела красоту, але майже цілий день просиділа на такому клаптику землі. Тут також треба все виполювати, виривати, не знаю. Ця борізка вже достала мене. То трошки починають достигати мої помідори, але їх дуже-дуже мало. Дуже шкода. Не знаю. Вон трошки вище появляється друга вязь, може щось буде. Але ось дивіться. Такі, але бачите, він якийсь покручений. Це таке серце голова видно, оранжеве. Вже лопнув. Ага. Бачите, тріснутий. Тут розові. Тоже тріснув. Дожді йдуть, вже починають тріскати, бачите. Але щось може буде хоч трошки. Кабачки гарні, не знаю, що буде, але бачите, пішли гарно. Це старий. Щось там в'яжеться, не знаю. І зразу портиться, треба почистити його. І це теж із цих, що я висаджувала зараз. І це ті кабачки, що я посадила там, де вибрала чесник. Тоже гарненькі. Ну, сподіваюся, що хоч за другим разом будуть кабачки у нас. Ось, друзі, зайшла в свої баклажанчики і хочу зрізати. Це ще маленький. Будемо дивитися, які здорові. Ось, дивіться, красунчик. Один баклажанчик і можна наїстися. Бачите, дивіться. Зрізаю, по-перше, хай наростають нові. По-друге, буду їсти. Так, що у нас тут? І ось тут, дивіться, який гарний. О, два штуки мені з головою вистачить, а ті хай підростають. Ось біленький вже підростає, бачите? Красунчик. Ось так. Перчики вже теж підростають з кожним разом все більше і більше. Друзі, беру знову свого помічника і де є можливість пройти ним, буду проходити.
виходить, бо виполоть весь бур'ян – це просто нереально. Ну ось, де порихлила трошки, тут не так багато бур'янів, де повоювала конкретно ось, де не можу залізти, там буду вручну або сапкою. Тут ось також позбивала, ну і там пройшла по баклажанах, по перцю. Теж один ряд неможливо, забивається і там солома не дає, і хризантеми сюди теж залізти не можна. Ну, а так по гладіолусах пройшла. Зараз пройду, зірву, знайду пару перчиків і помідорчиків, і, мабуть, зроблю чи на вечерю, чи може завтра на ранок рагу собі із баклажанів, перця. Ось сюди перчик, дивіться, є. Оце і все візьмемо. О, два, там ще десь є. От добре, коли вже все своє. А ці люди добрі, я не знаю, що це за баклажани. Подивіться. Як гадюка. Тоненький і длінний. Я ж таких не бачила. Це, мабуть, чорний красавець. І ось що в мене є. Перчик, я його заберу. О. І вирву ще пару помідорків. І вже є, що вечерять. Ну, а з вами прощаюсь на цьому. Дякую всім за перегляди, дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей, пока!